Україна є найбільшим експортером соняшникової олії у світі. Проте за останній рік ціни на рослинну олію зросли майже на 80%. Наразі експерти прогнозують зниження цін, проте незначне. Чого чекати восени, розбиралась наша журналістка Наталя Макогон. Україна на сьогодні має величезні обсяги соняшникової олії. Здавалося б, для вітчизняних споживачів вона повинна коштувати дешево. Але ситуація на ринку протилежна. Люди, які сьогодні заходять в магазини, вони побачать там ціники, які збільшилися на більше, ніж на 79%. Ну що, експортери, їм невигідно продавати за дешевшою ціною на внутрішньому ринку, і вони все віддають те, що у них є, відповідно, на продаж за кордон. Ціни на соняшникову олію на світовому ринку зросли після підняття цін на пальмову. Не підняття саме вартості соняшникової олії спричинило весь цей бум. Піднялася вартість саме пальмової олії, і воно за собою все потягнуло. Піднялася ціна на сою. І на світовому ринку були певні проблеми з постачанням. Взагалі, за словами фахівців, ринок диктує свої умови, особливо в галузі сільськогосподарської продукції. Рік на рік не приходиться, погодні умови. А різні там то посуха, то кліматичні зміни, і ситуація змінюється, різке коливання цін на зовнішньому ринку, за світовому ринку і на нашому. Всі ці фактори впливають на кінцеву ціну олії в Україні. Зараз ми бачимо, в принципі, стелю, що стосується ціни на соняшникову олію. Зараз є апокаліптичні прогнози, що буде аж до 100 гривень літр. В принципі, це вкрай маловірогідно. Експерти стверджують, що наразі баланс попиту і пропозиції стабілізувався. І це обереже українців від подальшого зростання цін. Тож смажити восени будемо приблизно за такими ж цінами, як і влітку. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».